Слава Богу, дорогі телеглядачі! Ми раді вітати вас на передачі «Духовне джерело» і темою нашої зустрічі – розсудливість. Гостем телепередачі є настоятель Вознесенського храму в місті Мукачево при інтернаті отець Вадим. Слава Богу! Навіки Богослав! Отже, розсудливість. На цю тему є безліч думок. Кожен із нас має свою міру розсудливості в цьому буденному світі. Живучи на планеті Земля, ми повинні в усьому розуміти і розсуджувати про вседозволеність в пості, молитві і взагалі у житті. Розглядаючи розсудливість посту, взяти, як його провести, відбутися, і найголовніше – дотриматися, ми повинні удосконалитися самим Господом нашим Ісусом Христом, який сказав, що не будьте як лицеміри, бачить Господь, бачить тайне, вдасть явне. Дорогі отче, на вашу думку, живучи без розсудливості, наскільки багато можна зробити помилок? Взагалі, помилки можуть бути в будь-якій справі, яку ми можемо починати. І християнин повинен спочатку задумуватися, як правильно робити, наскільки то буде користь в тій роботі. Це може бути не лише якби робота фізична, це може бути духовна, внутрішня такого складу. Тому завжди потрібно мати такий прояв, як розсудливість у своєму житті. Це може бути розсудливість по відношенню до поста, до молитви, до милостині, по відношенню до їжі, яку ми їмо, до того, скільки ми спимо, скільки використовуємо часу на перегляди там, телевізора, інтернету, скільки ми часу проводимо з людьми, скільки ми часу проводимо у розмові з людьми. Тобто на все має бути розсудливість, тому що якщо ми будемо більше проводити, чим потрібно, то воно буде в нам мінятися якийсь гріх, тому що міра – це якби такий один із проявів розсудливості. Тобто в цьому має бути така золота серединка, золота міра в цьому. Тоді в нас буде правильне відношення, і ми будемо правильно використовувати ту чи інше діло, там, час свій, ті буденні справи, які в нас у житті, все буде правильно використовуватися і буде нам во благо. Тому що якщо ми будемо використовувати то більше, чим потрібно, і більше, чим наших сил хватає, нашого розуму, наших талантів, нашого такого духовного здоров'я, тоді воно буде йти нам не на користь, а наоборот во вред. Звісно, розглядаючи пророка Давида, який перш за все був і царем, постраждав і від різних гріхів, блуда і тому подібне. Але Господь не хоче смерті грішника, як пише Священне Писання, але щоб він навернувся і живий був. Прославши пророка Нафана, який торкнувся до його серця, і він отримав розкаяння. Розкаяння для того, щоб, як ми читаючи у Псалтирі, «Воспою Господі моєму донді же єсть». І дійсно таким великим ділом ми удосконалюємо себе, адже розсудливість. Якщо взяти термін, ми можемо розуміти, що його має кожен із нас по волі Божій. Бо Господь, створивши людину по образу і по подобі своїй, давши нам все. І ми розуміємо, що мені дозволено, не все на користь. На вашу думку, дорогі отче, наскільки розсудливість допомагає у покаянні і розумінні того, що ми грішимо? Перш за все, потрібно розуміти, що таке покаяння. Покаяння – це переміна. Переміна нашого життя, переміна наших думок, нашого способу життя, нашого відношення до ближнього. І коли ми міняємося по-настоящому, тоді ми і каємося. Потрібно також розуміти, що сповідь і покаяння – це різні речі. Один священник говорив відомий, що можна все життя сповідатися, але ні разу не покаятися. Тому сповідь – це якби такий перший і дуже головний елемент покаяння. Без сповіді не може бути покаяння. Потрібно обов'язково сповідатися. Зараз якраз дні Великого Поста, коли ми часто ходимо в Храм Божий, коли ми маємо частіше сповідатися, підходити до самого більшого таїнства – це причастя. І тут теж треба все з розсудливістю, тому що без неї теж неможливо. В чому тут має полягати розсудливість? В тому, щоб правильно тримати піст.
От, наприклад, людина, яка працює, важко працює, фізично працює, то їй важко нести піст такий тілесний в плані їжі. Тому такій людині треба більше звернути увагу на молитву, на читання псалтирі, на читання Євангелія. Можливо, там ходити частіше в храм Божий, а вже якісь такі другі правила такі фізичного характеру, там в плані їжі, можна ослабити. От, наприклад, людина, солдат, воїн, йому будь-яку хвилину можуть позвонити, вставай, тому що потрібно йти на свій там свою позицію, там кордон захищати, то їй важко буде тримати піст. Для такої людини має піст бути, може, в молитві, тому що вона захищає країну, захищає кордони, тому їй потрібна фізична сила для того, щоб обороняти, тримати зброю в руках. Наприклад, людина, яка працює, ну, наприклад, в шахті, теж фізична така робота важка, і дуже важко буде такій людині працювати на такій роботі, тому що фізично вона буде сходити із себе і не зможе тоді працювати, і не буде такої якості роботи. От людина, яка, наприклад, працює в школі, це вчитель, то вона більше зайнята такою розумовою діяльністю. В неї все в голові зошити, там цифри, букви, перевіряння. Постійно працює над тим, щоб викладати, вчити дітей в школі. Тому для такої людини вже важче, наприклад, молитися, тому що в неї так в голові голова забита іншим. Для такої людини можливо і поклони побити, можливо, там фізична така нагрузка, щоб розумно то було. Не нагружати себе там молитвою, а наоборот більше на їжу, можливо, так, для того, щоб правильно так було. От, наприклад, для дітей теж має бути правильне таке відношення до поста, теж розсудливість і правильно використовувати батькам, потрібно розсудливо використовувати піст для дітей. Не тому, щоб заборонити якусь їжу, м'ясні, молочні продукти, а от, наприклад, поменше дивилися телевізор, грали різні ігри там по телефону, планшетах, побільше гралися фізично так, тому що дитина росте, їй потрібно кальцій, їй треба щось їсти, їй треба розвиватися для того, щоб вона могла правильно рости, правильно думати. Тому для такої людини теж, дитини теж, зі сторони батьків, повинен бути розсудок, розсудливість по цьому питанню. Ну і, як ви казали, от питання покаяння, теж тут не можна якби такий ставити однакові рамки для кожної людини. Кожної свій підхід має бути, тому що хтось здоровіший, хтось сильніший, хтось там більш розумніший, хтось треба враховувати і час, і сімейне положення, і пересування на роботу, і яка робота. І тоді все враховувати, потрібно правильно того і ставитися розсудливо, і правильно використовувати ті всі необхідні речі для покаяння в нашому житті. Звісно, так як ми, знаючи священного писання, що Господь Ісус Христос сказав, що не потребують здорові врача, а хворі. У вас же вчиться священне писання, що якщо боліє хто із вас, призовіть церковних пресвітерів, ті молитву сотворять. Ну, бо може молитва праведного поспішествує моя. Адже, як зазначили ви, Святий Отче, дійсно і для хворих також, розсудливо поступаючи у молитві, в державні поста. І найголовніше, що ми повинні пам'ятати, що Господь, прийшовши цей світ, приніс себе в жертву і чекає від нас цієї жертви, перш за все, серце чисте і смиренне, каже нам псалмопевець Давид, Бог не уничижить. І дивлячись на життя святих, ми можемо також усвідомити і знаємо їхні подвиги, наприклад, Іова Угольського, Амфілофія Почаївського, Юстина Філософа, Тертуліана, вчителя Церкви Христової, як розсудливо поступали, були гонителями, були ревними поборниками православної віри. Але Господь, торкнувшись із нього серця, як торкаючись кожного із нас, Він дає кожному із нас право вибору. Бо адже, якщо знаючи священне писання,
яке підказує кожному із нас, що душа, вона є вічно жива, вона є християнка. Звісно, тіло із землі взяте і в землю повертається, але та душа, яка вічно живе, вона піде на відповідь до Христа. І бачачи по життю преподобних, святих, мучеників, безсребреників, целителів, вони також були чи гонителями, чи ще якимись поборниками проти віри Христової. Але Господь призвав, підкреслюючи знову і знову для кожного із нас, що коли господар запалює свічку, він не ставить під спудом, а ставить на свічнику, як пишеться в Священному Писанні, що так, куди просвітиться світ ваш при чоловіки, бачить ваші добрі діла і прославлять Отця вашого, що на небесах. Дорогий Отче, кого із святих ви можете пригадати його подвиги та труди, де чітко видно розсудливість в його житті, начинаннях, молитві? Перш за все, я би хотів навести цитату преподобного Ісаака Сирина, який говорив, що розсудливість – це прикраса добрих справ. Тобто всі добрі справи, які ми робимо без розсудливості, вони можуть бути на шкоду для нас. От навіть наведу, якби з цієї цитати, наведу приклад такого життєвого. От взяти, наприклад, молитва, чи піст, чи милостиня, чи якась інша друга справа. Якщо ми не будемо її робити з розсудливістю, то вона буде нам шкоду. От, наприклад, навіть до цієї цитати наведу одну історію преподобного Антонія Великого, який своїми подвигами, трудами прославився і відомий до теперішнього часу як і для людей, які в монастирі, так і для кожного людини, яка живе в миру. Одного разу до нього підійшло троє монахів, було там декілька ще інших людей, і запитали цих людей, трьох монахів, от, що саме головне для монаха, що саме головне. Один сказав монах, саме головне – це піст. Всі почали кивати головою, да, дійсно, для монаха це головне піст. Інший монах почав відповідати, що саме більше для монаха це молитва. Тож почали кивати головою, казали, да, дійсно, для монаха саме головне молитва. Третій монах сказав, що саме головне це послушання. Тож має своє місце, тому що в монастирі монах це трудиться і молиться. А от почали Антонія Великого питати, а чому ти мовчиш, що саме головне для монаха? А він говорить, ви знаєте, що то, що ви назвали, ці три речі, які ви назвали, вони можуть піти для вас на шкоду, якщо не буде розсудливості. Тобто розсудливість повинна бути і в молитві, і в постові, і в послушанні. Тому що, наприклад, якщо в молитві немає розсудливості, ця молитва може перейти в таке самомнєння, буду там пишатися, от я молюся, оскільки там відбиваю поклони, так, може бути таке самомнєння про себе, таке. Людина тут може дуже впасти в таку внутрішній такий гріх духовний, такий як прелість. От, наприклад, в плані поста теж, якщо людина не буде мати розсудливості, піст може бути перейти там безмірність, тому що ми можемо не їсти м'яса молочного, але можемо надмірно вживати пісну їжу. От, далі, от послушання. От апостол Павло говорив, що щоб ви не були рабами. Тобто, що робите, щоб ви не були рабами. Тобто, Господь не хоче, щоб ми були рабами. А коли ми будемо, наприклад, нести своє послушання, то ми можемо тут таке людину таке угодничество, чоловіку угодничество там не ради Господа, а ради того ігумена чи там настоятеля монастиря, який там дає послушання, там от заради нього, не заради Господа, а заради нього. Тому от Ісаак Сирін говорить, що прикраса добрих справ це розсудливість. І на прикладі Антонія Великого, я думаю, якраз дуже хорошо так підкреслює із життя святих преподобних, що таке іменно розсудливість. Я думаю, кожна людина, яка є святою для нас, відома і невідома, вона завжди мала оцей такий дар розсудливості. От теж апостол Павло говорить, що дух є один, а дарів є багато.
І ці дари Господь дає кожному, кожному по своїх мірі, по своїх, скільки може їх понести. Буває таке, що ми, можливо, зустрічали в своєму житті таких людей, які мають цей дар розсудливості, мають дар там, якісь, там, передбачати, наприклад, мають дар милостині, мають дар там зціляти, мають дар молитви, інші дари. І розсудливість – це теж один із дарів Святого Духа, і він дається людині, яка просить у Господа. Тут теж буває так, люди питають, чому в мене немає розсудливості, в чому причина? Тому, що в мене немає розсудливості. Це теж дуже важливо, щоб ми теж собі задавали це питання правильне, відношення до будь-чого, що ми в житті там співвідносимося, маємо, тому що без того неможливо. От і хотів би відповісти, чому у нас немає, наприклад, цього дару. А причина в тому, що ми не маємо ніякого такого, ініціативи такої по тому, щоб виконувати заповіді Божі. Ми собі думаємо, нас похрестили, там за нас відповідали, коли нас хрестили, там чи зрікаєшся ти сатани, там хресні батьки говорять, зрікаємося, там а коли вже приходить час, коли тобі треба відповідати за свої вчинки, там десь батьки щось нас уклали, якісь там труди, молилися за нас, щось ми там маємо, ходимо в храм Божий, але це все мізер, якщо ми не будемо ініціативними виконувати заповіді Божі. Тобто для того, щоб був дар розсудливості, ми маємо читати Євангеліє, ми маємо спілкуватися зі священниками, ми маємо часто сповідатися, причащатися, ми маємо старатися читати частіше псалтир, більше молитися, виконувати заповіді Божі. От як коли ми це будемо, от у нас це в житті буде, тоді у нас буде цей прекрасний дар, який повинен бути у кожного, дар розсудливості. Тому хотілося би, щоб ми старалися трудитися над цим і приобрести цей дар розсудливості. Так, звісно, дивлячись на життя Господа нашого Ісуса Христа, ми бачимо, як і розсудливо і Господь поступав, даючи нам приклад, бо адже зцілення сліпого або розслабленого, кровоточивої, життя Марії Єгипетської, також по повелінню Божому, була блудниця-грішниця, але Господь торкнувся її серця, і вона сподобалася тої святості, що преподобний Зосіма, прийшовши і похоронив її тіло, розказавши вже потім усім про її чудесне покаяння, про те, яким вона стала ангелом небесним. І, звісно, коли Господь наш Ісус Христос зцілював чи розслабленого, чи біснуватого, чи кровоточиву, перш за все він торкався, як і торкається і донині до кожного серця людини. Бо адже, підкреслюючи священне писання, що Господь прийшов у світ спасти грішників, як читаючи в молитві перед причастям, від перших, яких є я. І, звісно, ми розуміємо, що Господь, показавши приклад, великий приклад смиріння, великий приклад покори і любові, перш за все, до світу, до нас і з вами. Бо адже, прийнявши на горі Голгофа страшні страждання і отримавши зраду, побиття, уплювання, Спаситель, терпівши смиренно, на хресті промовляючи слова, які ми із вами, дорогі друзі, перш за все читаючи в Священному Писанні, чуємо і знаємо, що прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Адже Господь великий образ покаяння, смиріння дав кожному із нас. Дорогі Отче, на вашу думку, життя Ісуса Христа, Його розсудливість, Його вчинки до родителів, Його вчинки і, перш за все, допомога ближньому. Дивіться, взагалі Господь до всього ставився розсудливо. Він не ісцеляв всіх підряд, він допомагав там словом. Комусь бачив, що вже його віра і настойчивість така настільки була вже велика, що він ісцеляв. От питався там одних, чи віриш ти, що я тебе ісцілю? Да, вірю, Господи. Але поможи моєму маловірству. Господь допомагав. Але через буває таке, що через віру інших він ісцеляв там людей. То
Недавно ми споминали під час недільного богослужіння, коли Господь повірює тих людей, які принесли одного розслабленого чоловіка на ліжку, на пеленах, спустили його через покрівлю будинку, теж повірює тих людей. Тобто Господь не тільки якби повірює одної людини, але може і зціляти і повірює інших людей. По відношенню до батьків теж проявляється правильно. Тут навіть не можна сказати, що Господь десь без розсудливості щось проявив під час земного життя. Все в нього було благорозумно, розумно, з такою Божою любов'ю і спіклуванням про душу людську. Так, це нам підказує, як і про любов до батьків, тому що дивлячись на страждання свого сина, нашого Бога, Спаситель на Христі, побачивши свою матір, доручив її любимому ученику Йоанну Богослову, який сказавши, що це матір твоя, а до Діви Марії сказав, що це син тобі. І з того часу, пише Священне Писання, взяв ученик її до себе. Заглядаючи Священне Писання, Священне Передання по ученню святих отців, ми можемо розуміти і одосконалюватися в терміні розсудливості. Бо адже Господь дав кожному із нас свобідну волю. Ми, живучи на планеті Земля, кожен із нас вибирає, що гірке, що солодке, що заборонене, що дозволене. І пригадуючи одну із притч про Великдень Горпинки, дівчинка, яка, маючи все, в один мить осталася сама. Осталася сама сиріткою. І напередодні великого праздника, світлого Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа Пасхи, вона осталася одна сама в цьому світі. Взяла її до себе, як оповідає історія, одна благочестива сім'я, яка, звісно, не могла замінити, бо адже кожен із нас знає, що батьківську любов ніхто не може замінити, але дівчинка хотіла. Хотіла мами, хотіла тата. Бігала кожного разу, як описує історія, на могилу до своїх рідних. Прийшло свято Великдень. Дівчинка, прийшовши до храму, вона чула, як всі торжественно вітаються вічно живими словами «Христос воскрес». Але біля храму збиралася дітвора, як описує історія, що кожен із них чимось схвалився, чимось щось показував, що йому придбали на Великдень. Дівчинка не мала нічого. Опустивши свої оченята, як пише історія, до землі, її почали запитувати друзі: «А чому ти мовчиш, Горпинко?» Вона, тримаючи свою сорочечку, яка була на ній, ляну, стареньку порвату, вона через сльози сказала, що «А я маю все. Я маю те, що не має кожен із вас. Я маю ту віру і любов у своїх батьків, і я знаю, що, як казала дівчинка, Господь із високого неба і з моїми рідними завжди зі мною». Коли проходив час, діти підростали. Одна із дівчаток, прибігши додому, як описує ця історія, сказала до своєї мами: «Там є дівчинка, і в неї є любов. Є любов до Бога, в неї є любов до тих, які вже не з нею. А я маю все, – сказала дівчинка, – але не маю любові. Мамо, навчи мене любити». Як описує історія, мама, покликавши до своєї домівки цю дівчинку, сирітку, оділа її в прекрасну вишиту рубащинку, дала їй все те, що вона не мала в цьому світі. Але коли прийшов час, дівчинка, як описує, взяла свою нову сім'ю, нову сестричку, побігла в свою домівку. Побігла в домівку, де, на жаль, вже були її тато і мама, до гробу. Вона, прийшовши, і каже, бесідуючи із ними, як живими, що «Я маю все, мамо, я маю любов, я маю ласку, я маю прекрасну рубашку, але я знаю, що ви зі мною». Дорогі друзі, і ми повинні пам'ятати, що Господь, давши нам життя, ми повинні пройти його достойно. Достойно, перш за все, уповаючи на милість Божу, пам'ятаючи про те, що каже Спаситель, що «Я завжди з вами всі дні до скінчання віку». Отже, термін розсудливості заключається в тому, що ми повинні розуміти і розуміємо повеління Боже. Як пише Священне Писання, що «влас глави чоловіка не падає з його голови без повеління Божого. Життя прожити – не поле перейти, на житті як на тернистій ниві». Але ми повинні пам'ятати, що Господь завжди є з нами і дарував нам свій хрест життя. Отче, на вашу думку, якого іще святих подвижників чи вчителів Церкви Христової ви можете поставити за приклад розсудливості у волі Божій?
Взагалі це можуть бути вчителі церковні, такі як Василій Великий, Григорій Богослов, Ян Златоуст. Вони і писали дуже багато, і літургії дуже багато, літургію написали, яку ми зараз служимо. Тезгапет, хотів би доповнити, навіть не доповнити, а якби підкреслити те, що ви говорили, історію, але трошки другу притчу, теж якби відповідаючи на ваше питання, теж такого про розсудливість, але такому буденному житті нашому. Тому що зараз дуже ми багато обговорюємо, говоримо там про різні речі, що саме головне в житті. От, і людей запитали, один такий, якщо не помиляюся, Сократ запитав, що, що саме головне в житті. Один відповів, що саме головне в житті – це гроші. Другий відповів, що саме головне в житті – це влада. Третій відповів, що саме головне в житті там щось там друге. Він говорить, Сократе, ви знаєте, а чи може бути людина щаслива, яка може мати багато грошей? Ну, якщо допустимо, чи може вона бути завжди щаслива? Ні, не може, там відповідає, тому що людина починає тоді бути жадною, починає бути такою, ховати, де ті гроші, думає, де ті гроші заховати, куди їх подіти, як їх використати, все в думках такої. Вона буває так нещаслива, страждає тим. Чи може бути людина щаслива, яка при владі? При владі теж ні, дуже часто, і ми, наприклад, бачимо і тоді, і тепер, коли людина при владі, вона міняється не в хорошу сторону, а наоборот, в погану сторону, і зловживає своєю владою. Тому теж відповіли, що не може людина бути щасливою, коли вона при владі. І я думаю, що людина щаслива, коли вона має все в міру. Коли вона правильно використовує ті речі, які в неї є, і гроші, і владу, ту міру, яку дається там через зарплати, через пенсії, через якісь там получки. Але має бути в цьому міра, тому що це теж міра, це якби, знаєте, як сіль, вона якби дає смак їжі, так само і розсудливість, правильне відношення до життя, воно теж дає ту сіль нашу життя. Коли надмірно ми пересолимо їжу, більше кинемо, чим потрібно, тоді їжа, вона така терпка, вона не смачна. Або коли ми не досолимо, теж їжа така ну, як трава, вона не смачна. Але в їжі міра солі велике значення має. Так само і розсудливість в нашому житті теж має велике значення. Тому ті святі Божі угодники, яких їх безліч, і практично всі вони цією добродітелю, як розсудливість, цим даром, як розсудливість, вони всі здобували протягом свого життя. Це не може бути, от Господь, дай мені цей дар розсудливості, Господь там дає, як, наприклад, ви мене попросили яблуко, я вам даю яблуко. А розсудливість, вона дається з часом, коли в нас серце підготовлене до цього, коли ми трудимося над собою, коли ми просимо Господа, дай мені цей дар розсудливості, щоб правильно використовувати, правильно відноситися до тих речей, які у нас є. Тому ті святі угодники, яких ми маємо читати, житіє, і з них брати приклад, по крайній мірі, якусь там одну десяту там брати приклади з них і жити в нашому житті по їхньому прикладу, по їхніх молитвах. Звісно, дивлячись на розсудливість місіонерства, бо адже кожен із нас, живучи на планеті Земля, зустрічає нужденних, зустрічає тих, які не можуть про себе подбати. І ми, допомагаючи їм, так як знаючи в нашій єпархії, з благословіння правлячого митрополита Феодора Мукачівського Ужгородського, займаємося діяльність молодь нашої єпархії із немічними, займаються відвідуючи психоневрологічні диспансери, інтернати, ось, і ставлячись розсудливо, щоб кожен щось отримав, перш за все, задоволення, і перш за все, почув певні слова, подяки, любові, віри. Місіонерська розсудливість кожен із нас собі розуміє і знає, що коли зустрічаючи нужденного або просячого, звісно, якщо є можливість, ми допомагаємо, є можливість, ми, перш за все, дамо ту ліпточку. Як знаючи священного писання, що коли вдовиця поклала дві ліпти, і фарисеї почали
засуждати, що вона так мало дала, чому вона так дала. Але Спаситель показав нам приклад, явний приклад смиріння. Сказав, що вона дала саме більше. Вона дала те, що мала. Вона дала від душі. На вашу думку, дорогі отче, місіонерство, розсудливість його діяльності? Місіонерство, воно має як загальний характер, так і конкретний характер. З загального характеру ми можемо долучатися до загально там, міських, загально-єпархіальних, загально-таких громадських таких заходів, там, прибирання там, набережної, або відвідування інтернату, диспансерів, відвідування хворих діточок в лікарні. От, якби, таке загальне. Коли ми групою, там, на чолі там, з організаторами, йдемо. Якщо ми, наприклад, церковна така ініціатива, церковна акція, там і проведеться і молитва, і подаруються якісь там подаруночки, чи солодощі, чи фрукти, чи якісь інші речі, які необхідні, чи там гроші там зберуться і роздадуться для таких людей. Але може бути якби, такого особистого характеру, це от ми йдемо по вулиці от, в плані милостині, то ми, можливо, вагаємося давати цій людині чи не давати, чи це піде їй в користь, чи це буде їй на шкоду. То теж треба проявляти цей дар як розсудливість, правильно розуміти, чи ми правильно робимо, даючи милостиню. Тому що є такі слова в Євангелії, що у просящого тобі, тебе дай. Тобто, як виконати цю заповідь, але і правильно її виконати. От як правильно. Тому ми повинні думати, дивитися на цю людину, чи вона дійсно просить для того, що вона потребує, чи просто це для людини такої, яка просить, це вже є якби, таким способом життя, тобто бізнесом, де вона заробляє, не хоче працювати. Дуже багато священників, з якими я спілкувався, вони говорили, що не можна, наприклад, давати милостиню дітям, тому що за цими дітьми стоять там їхні, можливо, там батьки, можливо, спеціальні люди, які спеціально там ставлять людей, дітей ті чи інші громадські такі місця, для того, щоб вони просили і давали цьому дядіві гроші. Тож дітям давати гроші не можна. А от по мірі, скільки давати, то теж треба. Комусь, можливо, треба дати велику суму, бо знаємо, що ця людина потребує, а комусь не потрібно. Там один священник говорив, що гривню дві. Тобто за гривню дві ця людина не зможе собі купити там ні якісь алкогольні напої чи для паління, але для того, щоб виконати цю заповідь, просящому тебе дай, то ми можемо дати гривню дві. А взагалі, якщо так думати, скільки давати, то давати скільки не жалко. Тобто, якщо нам не жалко дати 5 гривень, маємо давати 5 гривень. Якщо нам не жалко давати 20 гривень, маємо давати 20 гривень. Тобто, і це не лише в плані там, грошей, це може бути в плані одежі, їжі, якихось речей. Але якщо ми, наприклад, люди християни, православні, то маємо запитати цю людину, як її ім'я. І помолитися, це теж велике значення має. Тому що, коли ми помолимося за цю людину, то Господь управить. Правильно її розставить, ну, в її акценті, в її житті правильно розставить ту милостю, яку вона потребує. Тому теж тут в плані милостині теж необхідно мати розсудливість по відношенню до нижчих, яких ми даємо, і проявляти цю милостю, проявляти милостю постійно в своєму житті. Дивлячись на розсудливість сімейного життя монашеського чи і постельничество, ми розуміємо, кожен із нас, що залежить перш за все від людини, на якому вона житті, на якому вона шляху. Адже кожен із нас, ми знаючи, що сім'я – це також мала церква, отець, батько, матір, діти – ось це також храм, який є маленьким храмом, храмом душі. Ми повинні також пам'ятати, що розсудливо, живучи сім'янином, живучи чи в монашеському подвизі, чи в священницькому, все розуміючи, як відвідування богослужіння, відвідування певних заходів, корисних заходів для нашої душі, ми завжди повинні пам'ятати, що розсудливо повинні поступати в тих чи інших
прикладах життєвих, чи в школі, чи в інших інститутах, лекційних тематиках, щоб перш за все розуміти, що розсудливо поступає та людина, перш за все, яка живе по волі Божій, яка, упираючись, має великий фундамент. Фундамент, перш за все, заповіді Божих, тих, які дав Господь наш Ісус Христос, пророку Моїсею на горі Сінай, який дав в заповідях блаженства, які ми, розуміючи і знаючи, що Господь сказав, що блаженні ті, які плачуть, бо вони втішаться, блаженні голодні, бо вони наситяться, блаженні алчущі і жаждущі правди, блаженні ті, які будуть гнати, за яких будуть ширити неправдиве за мене, сказав Спаситель. Але підкреслюючи кожному із нас слова, радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах. Дорогі Отче, розсудливість в нашому житті, щоб ви могли сказати про життя розсудливості кожної людини. Буває, ви знаєте, із своєї священницької практики от помічаю по людях, буває так, і в себе так проявляється, мало розсудливості в нас. Буває таке, що ми наберемо всяких собі подвигів, можливо, там декілька днів їх проведемо, а потім складаються певні обставини нашого життя, ми вже все не можемо, падаємо, вже в нас ми не встигаємо, часу не вистачає, тому що на той час, коли ми подвиги брали, було такий-то час, можливо, там можна було там, от зараз, наприклад, піст, перші седмицю Великого Поста ми взяли, наприклад, там такі-такі-то подвиги, а вже от, сонечко загріло, там більше роботи, там на землі якась робота, і вже ти не встигаєш, там якісь там правила, які ти наклав додатково на себе, там читання акафістів, канонів, поклонів бити, і людина вже починає, якби так, ну, без розсуду, розсудливості, починає вже собі думати, от як це так? Поначалу в мене щось вийшло, а потім не виходить. Чому то так? Дуже треба дивитися на всі обставини нашого життя, на сімейні, на роботу, на наше здоров'я, на складності нашого життя, яка в нас робота, який в нас, в якому ми сімейному стані. От на всі це все треба враховувати і правильно до цього ставитися. Пам'ятати, що ми можемо упасти дуже сильно, якщо не будемо розсуждати. І пам'ятати, що кожна добра справа без цього дару, розсудливості, вона перетвориться в якийсь тягар для нас, якийсь гріх. От я вже говорив, от молитва може перевратитися там в те, що ми там будемо славитися, в таке невігластво. Тому ми маємо правильно до всього ставитися і як в духовному житті, так і в такому світському, сімейному житті, на роботі. Старатися правильно відноситься до всього. І до начальника, і до чоловіка, чи чоловіка до жінки, і правильне відношення дітей до батьків, і батьків до дітей, до всіх тих явищ, які проходять біля нас, з усім має бути. Тому що, ще раз повторюся, що як сіль для їжі, так і розсудливість для всіх добрих справ, які ми можемо робити і маємо робити в цьому житті. Звісно, знаючи, що термін розсудливості – це є дар Божий. Це є талант кожної людини, про який, перш за все, подбав Господь. Бо адже читаючи молитву Святому Духу, ми читаємо такі слова. «Царю Небесний, і живі зіси, і все її сповняє». Тобто, всюди присутність. Всюди присутність та любов Христа Спасителя, який, перш за все, перетерпівши страшні страждання, подарувавши кожному із нас життя вічне, познаючи, що спочатку була Голгофа, а потім було воскресіння. Життя кожної людини, воно також йде через Голгофу, бо без Голгофи не може бути воскресіння для кожного із нас. Перш за все, воскресіння у Господі нашим Ісусі Христі, який, давши кожному із нас свій талант, ми повинні його нести досконало в своєму житті, щоб опираючись на милість Божу, опираючись на молитву і, перш за все, на Христа. Дорогі Отче, щоб ви могли побажати кожному із нас, перш за все, як і в тематиці розсудливості, так і в житті, в подвигах, в молитві. У дні Великого Поста, дорогі у Христі, брати і сестри, хотілося б побажати всім нам, звичайно, те, що ми сьогодні підняли тему, це розсудливості, пам'ятаючи, що всяка добра справа, вона прикрашається
мірою. І міра в нас має бути всьому. І в молитві, міра має бути і в постові, міра має бути в нашому сімейному житті, в відношенню до будь-яких речей, які у нас, які біля нас відбуваються. Всьому має бути золота серединка, якою ми маємо дотримуватися, нею жити. І хотілося б також побажати вам, дорогі у Христі, брати і сестри, щоб читали Євангелія, щоб саморозвивалися духовно, щоб самодосконалювалися, тому що без того неможливо. Неможливо рушити з місця, якщо ми, як от зараз піст, середина вже поста, от ми, якщо ми такі самі, як були перед постом, і входячи вже в Пасху, вже в період Пасхи, ми такі самі, то ми марно прожили цей період, марно прожили цей великий піст, тому що ми не потрудилися, ми нічого не взяли для себе, ні на якоюсь такою поганою привичкою, яка в нас є, не позбулися, не потрудилися, щоб її позбутися. Тому хотілося б побажати вам милості Божої, допомоги Божої, тому, щоб ми правильно до всього відносилися і пам'ятали, що розсудливість – це цариця добродітелі. Звісно, якою мірою міряєте, такою буде відміряно вам. Бо адже, як пише народна мудрість, що 7 раз відмір, 1 раз відріж. І ми так само в своєму житті, возлюблені у Христі, браті і сестри, повинні перш за все уповати на милість Божу, на ту милість Христа Спасителя, який дав нам кожному Господь, дав нам той дар, талант, і приумножати той талант, а не закопувати туди, де, перш за все, не можна потім достати. Бо адже та розсудливість і повеління Божа – це є любов. А любов – це є Христос. Та любов, яка не милосердствує, яка милосердствує, яка не заздрить, яка не превозноситься, яка не чинить перелюбства і інших гріхів. Отож, кожному із нас, дорогі браті і сестри, ми повинні пройти свою Голгофу життя і зустрітися в Світлому Воскресінні, даруючи перш за все радість Господі нашим Ісусі Христі.